Вітаю усіх, хто нас дивиться на часі новини у студії Марія Котенко. Представник Європейського центру прав ромів Джонатан Лі сьогодні прибув до Тернополя. Він поспілкувався із ромами, на табір яких напали 22 травня, та зустрівся з керівником поліції області. Більше у сюжеті. Позаду мене представники Європейського центру прав ромів спілкуються із ромами, які проживали в таборі, що згорів у травні у Великій Березовиці. І вони запитують ромів про те, як заробляють на життя і чи вже встигли відновити документи, які згоріли у вогні. Це місце, де зараз проживають роми, які покинули табір у Великій Березовиці. Роми відмовилися називати свої імена та прізвища. Погодилися спілкуватися на камеру за умови, що ми заретушуємо обличчя. Вони також попросили не вказувати нинішнє місце розташування їхнього табору. Не беруть циганів на роботу, бо бояться. Бояться. Я своїм трудом роблю, я копаю метал. Де попало, я хожу по свалках, по мусорниках хожу. Потім ще якийсь метал, папір, таке збираємо, здаємо. І купуємо дітям їсти, щоб було на 2-3 дні їсти. Ми обратились у поліцію, написали заявлення, в тому, що у нас при пожарі були уничтожені, там що було, у нас що згоріло. Вони нам казали так, що прийдете через 2 тижні. Потім пройшло вже набагато більше часу. Вони нам не видали ніяких документів, тільки ту довідку, типу підтвердження, що в нас і згоріли там документи, що був пожар, там нальот тих неповнолітніх. І так нам об'яснили, що типу, може і зроблять, а може і не зроблять. Вони, в общем, ну, вони не знають. Поліція наша, наскільки я бачу, дивлюся, вони до нас нормально відносилися. І навіть в перший день, коли у нас була то та вся трагедія пройшла, вони нас підійшли до нас і казали, каже, ви на то місце вже не повертаєтеся. І вони зараз мали би звернутися по те, щоб відновити свої документи. От, правда, як це буде практично, поки що невідомо, тому що вони свої перші документи виробляли на Закарпатті, і фактично форма номер 1 зберігається там. Представник Європейського центру права ромів Джонатан Лі розповів, що запитав у ромів в Тернополі, чи намагався хтось їх захистити. Ми спілкувалися з людьми, з ромами, які проживають на території Тернополя, Тернопільської області, і вони все ж таки говорять про те, що вони переживають за своє життя. У них все ж таки є такий страх, відчуття тривоги. Але тим не менш, в Тернополі, на відміну від інших областей України, люди дуже схвально відгукнулися про відносини з поліцією. Дуже створені, дуже такі нормальні, доброзичливі відносини з представниками поліції, що взагалі не є характерно для тих ромів, які ми спілкувалися в інших областях. Проблема з дискримінацією, або як називається, антициганизмом відносно ромів, не є проблемою тільки для України. Це проблема характерна для всієї Європи. Джонатан Лі зустрівся з начальником Нацполіції області Олександром Богомолом, щоб дізнатися, на якому етапі розслідування нападу на табір ромів у Великій Березовиці. Результати розслідувань тих фактів, що вже сталися, вони є на контролі і буде однозначно чітке розслідування і притягнення винних до осіб, незалежно до яких вони національностей відносяться і до яких там груп соціальних. Представник Європейського центру прав ромів зауважив, що скерує запит до управління Нацполіції Тернопільщини, щоб дізнатися, скільки разів протягом останніх років в області нападали на ромів і чи почастішали ці випадки, щоб з'ясувати причину і чи є цей конфлікт через расове протистояння. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, 22 травня до табору ромів, який був розташований у Великій Березовиці, що поблизу Тернополя, прийшли 12 осіб, вони погрожували та стріляли із травматичного пістолета. Підпалили намети, в яких жили роми. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Тернопільській області Володимир Шевченко повідомив, що 30 травня дві сім'ї ромів, 4 дорослих та 13 дітей, табір яких спалили поблизу Тернополя, вивезли на Закарпаття. Третя сім'я досі проживає на Тернопільщині.
150 людей протестували на наявність гепатиту С. Акцію з 9 до 14.30 на театральному майдані проводила громадська організація «Джерела громадського здоров'я». Тестували безкоштовно, результати повідомляли через 15 хвилин після здачі аналізів. Сьогоднішня акція присвячена Всесвітньому дню боротьби з гепатитами, який святкується завтра. Але так як сьогодні робочий день, ми вирішили провести її сьогодні. Як завжди в нас в Західній Україні, субота – день городів. Тому застати когось дуже складно. Ми проводимо акцію, яка спрямована на інформацію і просвітництво серед населення про шляхи передачі і протікання і боротьбу з вірусними гепатитами. Конкретно сьогодні в нас тут в мобільній амбулаторії відбувається тестування на гепатит С. Тестування швидкими тестами всіх бажаючих, тому що гепатит С протікає безсимптомно і людина може бути хвора і не знати про свій діагноз і не знати, що їй потрібно лікуватися. А коли гепатитом С хворієш довго, він переходить в хронічну стадію, потім призводить до цирозу печінки і до раку печінки. Чув, що гепатит – це така небезпечна хвороба, яка зараз, в принципі, лікується. І хотілося б знати, чи в мене часом її нема, тому що свого часу мені робили операцію і переливали кров. І бувають випадки, що під час таких маніпуляцій заражають і тим гепатитом С. Ми тестуємо таку групу, тобто споживачі інъекційних наркотиків, жінки комерційного сексу і чоловіки, які ведуть секс з чоловіками. Що можемо сказати з свого досвіду, то кожен другий, який попадає в уразливу групу, він інфікований ВІЛ-інфекцією, гепатитом С. Черга стоїть, бажаючих багато. Це говорить про те, що люди вже свідомо підходять до свого здоров'я. Інформаційно-просвітницьку акцію «Гепатит С. Час тестуватись, час лікуватись» в Україні проводять з 2003 року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Виявили 5 інфікованих на гепатит С, повідомила директор громадської організації «Джерела громадського здоров'я» Тетяна Козарецька. Понад 200 марок та поштових конвертів представив на філателістичній виставці «1030-ліття хрещення Русі України, письменство і сакральна архітектура» тернопільський колекціонер Василь Дідух. Виставка складається з 4 розділів, а самі експонати автор розмістив на 80 аркушах А4. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Василь Дідух колекціонує марки понад 25 років. Над укладенням виставки, присвяченої хрещенню Русі України, працював понад півроку. Щоб сформувати, допустимо, такий один стенд, який складається з 16 аркушів, порядка входить, значить, є принцип такий. Значить, на одному листку повинно бути не менше 5 марок, при тому всі вони мають бути або гашені, які прийшли просто або чисті, або не менше 2 конвертів. Значить, в такому принципі, значить, підбирається, допустимо, по розділу філателістичний матеріал. Допустимо, якщо йде мова про письменство, значить, треба підібрати, значить, Кирила і Мефодія, які ввели кирилицю, значить, слов'янських народів. І, звичайно, треба відкрити каталоги, літературу, подивитися, які були випуски цих марок, цих поштових відправлень, їх зібрати. А потім в хронологічному порядку розташувати тут, на цій експозиції. Автор систематизував марки та поштові конверти за розділами. Український спадок Київської Русі, дерев'яні храми України, святині Тернопільщини, храми України в іноземних поштових марках. Найдавніша марка, яку представлено в експозиції, датована 1919 роком. На ній зображено пам'ятник князю Володимиру. Її видрукували на замовлення директорії у вигнанні. У поштовий обіг марка не надходила. Отець Роман Дучак каже, виставка має просвітницький характер. Ми розуміємо важливість події, яка зображена. Це ми говоримо про християнство, отже, ми говоримо про своє просвідчення. Це є листи, марки, які посилаються, можливо, не так часто, як би цього хотілося, але в кожному разі я особисто працюю в такій установі, митрополитчій курії, де ми
використовуємо дуже багато конвертів, марок. Звичайно, марок ні, бо маємо спеціальний договір, марок не клеїмо, але хотілося б, звичайно, і приклеїти марку, якщо це десь далеко чи за кордоном. Отже, це є гарно, це є цікаво. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Філателістична виставка Василя Дідуха діятиме у Тернополі до 24 серпня. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 19:00. На все добре.